wyznaczajemo święto slitenia Gospodniego. Сьогодні радісний день, в котрому розпочинаємо також святий ювілейний рік. 600-ліття існування архідіецезі і митрополії у Львові. Саме сьогодні розпочинаємо велику молитву церкви нашої архідіецезі через заступництво її покровителя блаженного Якова Стрепи. 8 лютого у Вищій духовній семінарії Львівської архідіецезії у Брюховичах відбулась конференція римсько- та греко-католицьких єпископів України. Зустріч розпочалась 7 лютого спільним богослужінням в архікатедральній базиліці Успіння Пресвятої Діви Марії у Львові. Конференцію очолили єпископ-митрополит Мячеслав Мокшицький, верховний архієпископ Святослав Шевчук та апостольський нунцій Томас Едвард Галіксон. Того ж дня у соборі Святого Юра єпископи двох обрядів співслужили святу літургію з нагоди 120-ліття від дня народження патріарха Йосипа Сліпого і сповідника віри. Ми разом з синодом єпископів Греко-католицької церкви можемо розділяти, розважати наші спільні проблеми, наші справи, наші ініціативи. Спосіб особливий рок ювілейний, це рок ласки, рок віднови нашої церкви, віднови наших вірних. І ми хочемо зробити це якнайліпше. Також в Римі папа оголосив рок віри в цьому році. І це буде нам допомагало, аби ми поглибували нашу віру, нашу любов і ставали зараз кращими. Ну, кожного разу, коли така братська зустріч організовується, ми намагаємося розв'язати чи, можливо, заслухати різні проблеми, які виникають в такому душпастирському житті церкви, зокрема, в тому чи іншому періоді. Очевидно, що єпископи наші діють в різних регіонах України і мають різні такі труднощі, які ми хочемо спільно розв'язувати. Ми теж тепер будемо готувати спільну відозву, яка стосується питання аборту, його моральної оцінки, а відтак тої великої шкоди, яку це явище чи ця дія завдає не тільки конкретній особі, яка це вчиняє, не тільки лікареві, які виконують цю маніпуляцію, але який має вплив на загал на життя суспільства. Цікаво, що починаючи з моменту легалізації цього аборту на території України, було вбито 40 мільйонів людей. Фактично, така велика країна, як Україна, за ті роки щезла. Перша зустріч комісії «Церква-держава» при конференції римсько-католицьких єпископів України відбулась 15 лютого у Вищій духовній семінарії Львівської архідіецезії. В нараді взяли участь представники сімох дієцезій на чолі з єпископом Маркіяном Трофим'яком, відповідальним за зовнішні зв'язки Римсько-католицької церкви в Україні. Комісія, її завдання, власне, як би сказати, запропонувати ту форму церковно-державних відносин, запропонувати форму, наприклад, як мають бути оформлені документи, статути і так далі. Вона не має можливості вплинути на, скажімо, відношення того чи іншого державного чиновника до, скажімо, справи реєстрації статуту, але завдання комісії нашої, щоб ті статути були ідеально правильними. Правильними і у відношенні нашому, відношенні канонічного права, і відношенні держави, щоб в кінці кінців кожен чиновник, який навіть хоче їх відкинути, не зміг цього зробити, тому що вони вписуються в закон України. 18 лютого було проголошено 22 нових кардинали у католицькій церкві. Серед них архієпископ Нью-Йорку Тімоті Долен та єпископ Гонконгу Джон Тон Хонг. У базиліці Святого Петра вони присягнули на вірність папі і церкві. Потім понтифік Бенедикт XVI особисто вручив кожному відзнаки принца церкви – шапку і перстень. Хоча це не завжди було легким завданням. Попільна середа 22 лютого дала початок Великодньому посту за Григоріанським календарем. Папа Бенедикт XVI взяв участь у богослужінні в базиліці Святої Сабіни у Римі.
У своїй проповіді понтифік нагадав, що попіл, яким посипають голову в цей день, є знаком покути, а також нагадуванням людині, що вона постала з попелу і в попіл повернеться.